imagine. I shaved downstairs this morning. В нас не базарять, а співають. Сімки, чисте золото. Рот. Не забуду никогда, даже если умрет, даже если умрет мировой океан, и не рыбы вместо рыб будут плавать там. И не рыбы вместо рыб, и не люди вместо нас. Город был, остался дым, город просто погас, город просто погас. И остался лишь он, запах тела твоего злом. Цветут цветы, не я, не ты, уже не можем их сорвать. Цветут цветы среди зимы, считаю дни, я должен ждать. Цветут цветы среди огней, среди чужой большой любви. Цветы глаза, цветы слова, с холодным запахом зимы. Птицы вместо птиц в облаках о тебе свои песни поют. Вовсе не о весне, на холодной земле, населенной извне, приземляются они, инопланетяне. Цветут цветы, не я, не ты, уже не можем их сорвать. Цветут цветы среди зимы. И не рыбы вместо рыб, и не люди вместо нас. Город был, остался дым, город просто погас. Город просто погас, и остался лишь он, запах тела твоего звон. Цветут цветы, не я, не ты, уже не можем их сорвать. Цветут цветы среди зимы, считаю дни, я должен ждать. Цветут цветы среди огней, среди чужой большой любви. Цветы глаза, цветы слова, с холодным запахом зимы.
психів, мабуть, забули літеру пи втулити. Район психів, це була б назва, всратись і не жити. Одне слово характеризує всі явища і події в районі, жити в якому, крім його мешканців, ніхто не мріє. Пацан, ти звідки? Я з психів. О, тоді нема проблем, вибачу, спитався. А район в тебе прикольний, чим? Ось приблизно такий розклад щоразу відбувався, коли б десь хтось з моїми сусідами зустрічався. Але мені то не страшно, бо я виріс в цьому районі, в місті, де дохринають трошки кренділів, в законі на кращі друзі, купа знайомих, майже нема ворогів, хіба що пару гапів, трохи биків, кілька лихів, баскетбольний майданчик, де ми вчились літати, які ми практично самі замутили. Де я баскетбол граю, мій район психів, де я відпочиваю від усього того, що часу мозок грає. А я люблю цей район так сильно, тільки можна любити. Стільки спогадів, пов'язаних з ним, що не перелічити. Про купу речей, які присутні в цьому світі. Перший раз дізнався, відчув на собі і попробував в цьому місці. Дитсадок, одна і друга школа, купа приколів. А разом з тим переживань, розчарувань і болі. Перша кобіта, яка мені сподобалась, перші цьомки-помки, перші дурні гопніки з ними, перші розборки, перші радості і тривоги. Серйозні і дрібні, перші поразки і перемоги, великі і малі, перші прагнення і досягнень, надії і мрії, батьки, яких я обожнюю, які любити нас вміють, які були поруч з нами тоді, коли були потрібні, матеріально не дуже багаті, зате духовно не бідні, які давали нам більше, ніж треба кожній дитині, любов, тепло, ніжність і життя без злиднів. Мій район психів, де я всіх знаю, мій район психів, де я баскетбол граю, мій район психів, де я відпочиваю від усього того, що часу мозок грає. Мій район психів, де я всіх знаю, мій район психів, де я баскетбол граю, мій район психів, де я відпочиваю від усього того, що часу мозок грає. 15-поверхові з цегли, 9-поверхові з бетону, однакові будинки здовж поперек мого району. Архітектурне різноманіття не загрожує нам, на хаті з різних кімнат однаковий вигляд з вікна, та я люблю цей вигляд, і я люблю ці будинки. В одному з них минула мого життя частинка. Колись я перед тим будинком в пісочниці грався, в цьому ж будинку я перший раз скобіт. Шувар FM. There's nothing stopping this one, man. Шувар FM. Слухайте на частоті 100.0 FM. We'll be right back.
Бульвар FM. Слухайте на частоті 100.0 FM. Шувар FM. Шувар FM для реальних пацанчиків. Новини. У зв'язку з кризою ціна на сімочки росте не по днях, а по годинам. Сихівчани в паніці. Щасливої подорожі по віртуальному Сихові. У зв'язку з кризою ціна на сімочки росте не по днях, а по годинам. Сихівчани в паніці. Щасливої подорожі по віртуальному Сихові. Шувар FM для реальних пацанчиків. Шувар FM. Інтернет-магазин туристичного спорядження пропонує вам широкий вибір товарів для туризму і активного відпочинку. У нас ви знайдете рюкзаки, намети, спальники, туристичний посуд і спортивний одяг, товари для лижного спорту і альпінізму. У нас діє безкоштовна служба доставки по всій території України. Наш сайт extremal.com.ua. Телефон у Києві 044-362-5700.
soul that I was a badass in a former life too. You know, I've got pretty soft skin. Інтернет-магазин туристичного спорядження пропонує вам широкий вибір товарів для туризму і активного відпочинку. У нас ви знайдете рюкзаки, намети, спальники, туристичний посуд і спортивний одяг, товари для лижного спорту і альпінізму. У нас діє безкоштовна служба доставки по всій території України. Наш сайт extremal.com.ua. Телефон у Києві 044-362-5700. Шувар FM. Слухайте на частоті 100.0 FM. Новини. Реперок Сява приїхав до Сихова, щоб дати концерт для пацанчиків. Щасливої подорожі по віртуальному Сихові. Проиграно, корабли потоплены, убираясь в сопли, плевались воплями. И помню тех, кто, улыбаясь мне в глаза, кидал в спину камни. Да, времена на кассетных лентах, рэп-легенды, садовая, сквозняк, туса. Помнишь это? Не было больших бабок, крупных ставок, крутых иномарок, ненужных рамок, пара банок пива, снаряд дешевого пойла, ракета прущего дыма и море свободы, серьезные помыслы, прущие скорости, мама с вопросами, куда ты дел совесть, стань взрослым, я в ответ молчал, виновата, посмотри на брата, разве трудно быть нормальным, им не понять меня, не поменять меня, хотели поломать меня, им не поймать меня, в чем моя вина, думал бежать отсюда, хлопал дверями злобно, обида паскуда, мама била посуду и тихо плакала, плакала, молилась за меня Богу, свечи ставила. Белый, жидкий, ложка, пламя плавит, вставила. Стало быть, опять все заново, встречать зарево, проклиная игры разума. Это в последний раз, я клянусь, мама. Спазм отчаяния, приступ ревности. Двери в петель ради поиска вечности. Дай за 200 грамм этой прелести. Плюс еще 3 меняю на крест цепочкой. Как и прежде, улицы несут отчаяние. Этот убил нечаянно, этот погиб случайно. Птицы печали кружат над нашими головами. И мы мечтаем ночами начать все заново. Мы отменили правила, играя в лабиринтах. Наши имена становятся титрами грустных фильмов. Проигрывая, берем взаймы для реванша. Вместо того, чтобы идти дальше, без шанса. Здесь тот, кто проиграл гонку за богатством, отдав предпочтение тому, что нравится. Это мой путь, брат, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель одна. Моя игра, моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра, моя игра. Здесь правила одни и цель одна. В архиве
15-й в психиатрической больнице. Его история болезни 183 страницы. И раз в два года он как по инструкции заезжает сюда с навязчивой идеей хип-хоп революция. Все началось на той сумасшедшей тусе. 2000-й Новый год где-то в Приэльбрусе. Баста был там, он должен быть в курсе, как я водил там эти долбанные экскурсии. Два синих комбинезона с чемоданчиками пришли забирать одного сумасшедшего мальчика. Это он, да, это наш сын, а что с ним? Ну поговорите, сами все увидите. Я смотрю новости, только что Путин пришел к власти. И тут на тебе, пожалуйста, присаживайтесь, здрасте. Мне просто скоро надо будет в Государственной Думе выступать с докладом. Доктор садится рядом. Да, интересно, и на какую тему будешь читать? Сейчас нет времени вам все это объяснять. Мы просто тут готовим хип-хоп переворот. Баба, дай ключи от машины, надо съездить в аэропорт. Нужно встретить там рейс из Амстердама. Пацаны обещали загнать мне пару килограмм.